Радио МВ. 11.05 зараз в Україні це радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Сьогодні ранковий ефір. По перше, в незвичний час, але з наступного тижня ми повернемося до нашого традиційного графіку з 7 до 10 ранку. Я сьогодні працюю один Олег Білецький в Німеччині, дегустую регіональне німецьке пиво. І після свят повернеться все нам розкаже. Продовжуємо говорити про мистецтво, але про те, яке мистецтво українське і як сприймається в світі, де наша культурна дипломатія, взагалі. Uh, і я вітаю нашу гостю. Це Діана мистецтвознавець, миститвознавець арт-критик. Доброго ранку. Доброго ранку. Uh, дивіться, що з чого я хотів почати бесіду. Я особисто бачив, як в Берліні і в Мюнхені, принаймні, а також в Даугавпілсі в Пілсі і в інших містах люди, які нічого не розуміють жодного слова українською, слухали твори Лесі Дичко, слухали твори Ірини Олексійчук, слухали е, там ще якісь твори... да віто пода, да, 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 да. І я про... ні, я вот реально я бачив на очах німецькомовної. Публіки сльози, от е, українсько італійською. Я переб'ю вас. Бачили сльози італійці, коли слухали Сільвестрова, Валентина Сільвестрова. Так що тут. Normal. Отже, є точно українська академічна музика, яка так. є частиною сучасного музичного у цього двадцятого, двадцять сторіччя руху в світі. чому в Україні її знають пробачте не так? Я не так яскраво. Чому там зали збираються і зали збираються? Люди купують квитки. У нас там здебільшого це концерти безкоштовні і ще й зал не набирається. Я не є музикознавицею, але свій погляд на це скажу, звісно. Тому що з одного боку. Ті концерти, на яких я була академічною сучасної музики, вони дійсно, як правило, безкоштовні. З іншого боку, там дуже багато молоді. Тобто, це, як правило, концерти, які збирають молоду аудиторію, так, які володіють якби, цією мовою. Тому що так чи інакше, музика це також мова, це також мовлення. Це система відзначення, так, я не знаю, пев... передачі світу. Так, так. І е, певних коливань, так, які для молоді виявляються дуже цікавими і потрібними. А от вже людям не сказати б, літнім, так вони виявляються заскладними. Окей, е, я вже запитував. От у попередній годині у нашого попереднього гостя да ми там говорили скоріше про розвиток українського шоу-бізнесу, про масову або принаймні більш масову культуру. Да. І я ставив йому запитання, наскільки змінилася країна після того, як на під час державних свят, наприклад, у нас замість поп музики з'явились симфонічні оркестри на головних сценах. Ну тобто, ось сцена на майдані чи там сцена на Софіївській. І там ну замість пробачте, в мене нічого поганого немає про Настю Кам'янських, але це просто різний музичний матеріал. Як на вашу думку, от от ця перестановка вона спрацьовує? Так, це називається зміна контексту, тому що якщо той же самий симфонічний оркестр виходить в ОПЕНЕР. Так, тобто він виходить на вулиці, і е, це ну, якби змінює відчуття, що це не замкнуті якісь зали для якоїсь невеличкої групи, а це на відкритому повітрі. Так само я бачила, як був великий концерт біля історичного музею. Так, і я був ж... на тому концерті. А, ви бачите? Да, ви да, бачили, да, наскільки да, да, це незвичне відчуття, коли симфолічна музика е, так, лунає під відкритим небом. Що це був за концерт, маю пояснити нашим слухачам? А це був український сучасний український молодіжний оркестр, де да, його зібрала Оксана Линів. Це супер топ зірка української симфонічної музики. Зараз вона е, маестро е, опери Граца. Наскільки мені вона диригент, їх теж називають а, маестро. Диригент. Вона диригентка, але до них можна звертатися словом маестро. До речі, це я спеціально перепитував. Навіть от і вони там зіграли навіть спільно з німецьким молодіжним оркестром. Це була велика справді імпреза, і так народу було багато, попри те. Що цілий день лив дощ, і там ще були сумніви, чи вийдуть музиканти на сцену, але там за годину, здається, дощ припинився, і народу було ну аж дуже багато. Там казали про 5 тисяч відвідувачів. Крім такого, явища, ну окей, це Оксана Линів, її вже знає Німеччина, її вже знає Австрія, її вже знає Світ. Суперзірка вона зібрала. Колектив ось 5 тисяч зібралося. Крім таких, хтось збирає. Ну от на оні ми згадували. Ну так? як не збирай? Збирай, був цілий фестиваль, як на мене, дуже цікавий. Букет називався не біля стін Софії Київської. Минулим літом там було дуже багато музики. і Люди збиралися. І це було дуже цікаво. І вони переміжалися з розмовами, там був такий артість Талк. І це також було дуже несподівано, тому що спека і все, всі вечорами приходили, і це було дуже приємно. Тобто, зараз Україна можемо ми зафіксувати, що Україна е, рухається до. Перевідкриття для себе, масова аудиторія, перевідкриття для себе чи для когось з нуля відкриття саме академічної музики, оркестрової музики. Так, сучасної оркестрової академічної музики. Але це відбувається, ну, все, що ми назвали, здебільшого в Києві. А, чи можемо ми відзначити як явище Львів, Моцарт? Да, теж Можна, історія. так, так, можна, хоча зрозуміло, що фестиваль Альфа Джаз має більшу значну аудиторію і ну, якісь такі медіа навіть на медіа а, окей, альфа джаз, джаз коктебель. Це ж все одно вважається музикою для, ну, скажімо так, для аудиторії, яка звіс... звикла думати. Так? Да наскільки ви оцінюєте ємність такої аудиторії? Скільки цих розкажу я не музикознавиця? Давай добре. Тоді все давайте, ж давайте повернемось до тої теми, яку ми з самого початку заявляли про культурну дипломатію, про те, як сприймається український культурний контекст в світі. Ті виступи я згадував композиторів, композиторок українських. Це, був, це були концерти, на яких я особисто був камерний дівочий хор Київської спеціалізованої школи імені Миколи Лисенка. Да? Унікальний український навчальний заклад, знаходиться в системі мінкульту. Як ви гадаєте, от є у вас така оцінка мінкульт за останні роки? Це мінкульт курцячий, мінкульт здорової людини. З точки зору навіть експорту українського продукту за кордон? Я би сказала так, що його мало, його дуже мало. Хоч певні спроби робляться вивозити український культурний продукт, але його дуже мало. І те, що ми бачимо, наприклад, скажу вже ближче до моєї спеціалізації, що відбувається з Венеційської бієналі, те, що відбувається взагалі з нашою присутністю, з великими такими, як Проектами-блокбастерами в Європі, ну це просто навіть не гомеопатичними дозами, а це, це дивина, що, наприклад, такі дуже вдалі проекти, які в Україні збирали велику аудиторію, присвячені тому, ж що параджановочінню забутих предків, їх не вивезли в Європу. Це чи є була це би... недопрацювання МЗС чи Мінкульту і чи відії колаборації? Так, чи... та, і, і тих, і тих, які просто не бачать, тому що зрозуміло, що вивозити е, музичний колектив набагато простіше, правда, що з радянських часів вся логістика такого вивезення е, зрозуміла. Вивезли, поспівали, потанцювали, привезли і так далі. А як вивезти великий е, художній проект, так? яким чином його перемістити, яким чином його вкомпонувати, я, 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 всі, всі ці. Домовленості так е, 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 про це бояться думати. Я так слухайте. Точно. Я пам'ятаю історію, коли організацію е, української присутності на тій самій венеціанській бієнали передавали фонду е, ну Пінчукар-центру. Пінчук Пінчукар Центру і це. Ну, я, я би не сказав, що це якісь були провальні, наприклад. Ні, так, це, це, це було були, цілком на рівні, Це, це так, було на так, рівні, так. Так. На рівні, то, то, можливо, то можливо, в цю історію і не треба мінкультові, а хай це робить е, приватний е, мистецький. Е, ну я не знаю, інститут, приватна мистецька інституція, хай і далі робить, чи там в колаборації, чи, чи самостійно колаборацію. Тут оце питання колаборації, наскільки я бачу, є найбільш болючим. Так? Тому що погодження е, яким чином передати. Певні компетенції, яким чином поділити да, свої сфери відповідальності. От з цим і є дуже велика проблема. А проблема тільки в тому, як поділити. Ну я не знаю скільки треба кому зробити, чи в основному поділити, як хто перемогу потім собі ну, запише в активи. Ну, до перемог ще поки що далеко. Тут же є ще питання і фінансування. Основне питання, хіба основне питання фінансування? Ну е, якщо підняти всю документацію по е, біоналі, то ви подивитесь, наскільки це все було болюче. Тобто... Окей, я знаю про минулий рік з точки зору знову ж таки проєктів обміну. Це спеціалізована художня школа Київська, академія мистецтв. І Там щось півтора десятки молоді саме з'їздили до Німеччини, вони там слухали якісь лекції, спілкувалися з однолітками. От така культурна дипломатія на це я не є знаю... культурна дипломатія, це є одноразовий проєкт, дуже вузько направлена. Культурна дипломатія означає дещо інше, тому що це просто. Система обмінів. Така система обмінів має взагалі бути потоком. Тобто, кожен із вишів українських має е, е, мати е, якісь е, взаємини з е, е, тим вишом, який його цікавить десь в Європі чи в Азії, і возити туди потоком людей і привозити сюди потоком. Тобто, це має бути не одноразова акція спеціалізованої школи, а норма. Це має бути норма. Добре, що б із проєктів української культурної дипломатії ви могли зараз відзначити, що працює, що не працює ви сказали, що з венеціанською бієналі не Проблема. все. Проблема окей, що ще можна відзначити? Є хоч щось, що працює. Е, е, я знаю, що був дуже вдалий проект Аліси Лошкіної, який навіть відмітили, е, так як такі, які вона представила знову ж таки сучасне українське мистецтво в Будапешті, зробила спеціальну експозицію знову ж таки в колаборації, і це було відмічено як несподіванка. Навіть вона отримала. Ну, таку нагороду, премію. так І, і це дуже цікаво. Тому що так, таке представлення авторське, кураторське, десь в музейному просторі, в галерейному просторі, цього знову ж таки має бути багато. Це наскільки я знову ж таки зараз відчуваю, наприклад, по тим, хто приходить слухати мої лекції, люди хочуть їхати в європейські міста і їздять туди, щоб дивитись виставки блок блокбастери, і щоб дивитись якийсь дуже несподіваний екзотичний контент. Україна може дати цей екзотичний контент в Європі для того, щоб знову ж таки ходили дивитися. Так, на це. Я скажу, так, що, наприклад, мені було б цікаво, дуже, якби зробили авторський проєкт, щось типу того, що робить в одеському художньому Руйбурт, Олександр Руйтбурт, ексгумація, так, і щоб представили авторське бачення соцреалізму. Знову ж таки, з певним критичним е, таким поглядом на це явище і з хорошим текстуальним висвітленням. Е, також було б дуже цікаво показати академізм український, тому що у нас є жінки-академіки. І, наприклад, феміністична критика могла би цей жіночий академічний світ також дуже цікаво подати. Е, третє явище, яке є в Україні, мені здається, недопредставлене в світі, це наївними. Україна є із тих культур, які дають, дали і в ХХ столітті найкращих наївістів, найвідоміших наївістів. Будь ласка, ми бачили цей проект чисте мистецтво, в мистецькому арсеналі, який теж міг би бути дуже несподівано так, інкорпорований кудись. Ну і четверте: українська культура стоїть на сміхові. Правда? Наша сміхова uh, культура є господарство. А як би ви бачили мистецький проект, оснований ну, це як на Брегель, сміхові? Як Брейгель в одній зі своїх картин він там зашифрував, ну точніше показав сцени, щось з 22 здається голландських приказок. Типу, uh, якщо двоє сидять в одному туалеті, uh. да, там well, Там туалетів не було, ну, неважливо, ну там, так. важливо. Там була сцена схожа, uh, да, в нього або багато там, такого по пісяти на місяць, або щось таке. От ви би щось таке бачили приблизно? Почекайте, ну чому бачила наша культура, є сміхова культура. Коли ми з Павлом Гудімовим робили в національному художньому проєкті Неїда, присвячений візуальній історії поеми Котляревського. Це стало зрозуміло, що чотирьох залів музею недостатньо, щоб все це представити. Це тільки одна поема. Яка є, ну, якби на початку нашої ну, сказати, новочасної літератури. Але це тільки одна поема. Ніхто не спробував навіть поставити це завдання, представити всі нюанси сміхової культури України візуалізованої. А це має дуже ці... може мати дуже цікавий ефект. Слухайте, це може мати цікавий контекст, я думаю, для жителів України. Тому ні, ні-ні. Що... А, ні, чи, ні. чи зрозуміють ні. оцей питомий український гумор? Я не знаю, ну, там, е я уявляю собі зараз е квітучу гречку і пару, яка стрибає в гречку. Да? Але цей переклад не ну, з Тобто ви, гречку... ви все-таки від літератури йдете, від літературного да? контексту. Тобто навіть оце нерозуміння, що у нас є візуальний контекст сміховий. Ну або я просто про нього не знаю, або поясніть мені. Тобто Це історія, яку я зараз хотів би бачити, напевно. В Україні, але я не розумію, що це таке, і Б, наскільки воно буде сприйняти за межами України. Але от повернемось до питання, на якому ми закінчили попередній блок. Ви кажете, що частина принаймні українського мистецтва побудована на іронії, на сміхові. Як би це могло візуально і. Там виглядати і сприйматися. Mm -hmm. наскільки це Сприйматися може це дуже цікаво, тому що знову ж таки після відкриття цієї виставки Енеїда, візуальна історія, я мала дуже цікавий діалог. Кінець закрилися двері. І стоїть такий дуже розгублений японець. Моя невістка знає японську, і вона до нього підійшла, запитала, що і він абсолютно розгублений стоїть, тому що для нього Еней. Це римська історія. Тобто він не міг зрозуміти, як це Еней, це Українець для нього це не вкладалося. Тобто воно дійсно потребувало пояснення. Те, що для нас норма, Еней НА, наш парубок моторний, так і ми вже в римську історію його якби не Ну, вставляємо. Я думаю, серед тих, хто взагалі хоч щось читав, якісь рядки з зенеїди, тих, хто читав Вергілія. Це у... да, Котляревського в рази більше ніж тих, хто читав Вергілія, Вергілія. саме так. Хоча, наприклад, вся все навчання в Могилянці. 17 століття, і перша половина 18-го, це все не єди Віргілія. Що Добре, я, я з тих, хто живе зараз, так, да? так, бо так, у нас так. це шматок Котляревського у шкільній програмі, а так. шматка Віргілія в шкільній програмі немає. Та й так, все тільки згадується, так. Отож, це якраз таке говорить про те, що якщо б наш оцей контекст да, сміхової культури через Котляревського повести в Європу, для, для цього треба дуже цікаво ну, якби зробити і медіапідтримку, і розкрутку і пояснення, що це за феномен такий якого там не знають там, так? Е, тобто для того, щоб нас знали, тут потрібна дуже серйозна й медіа підтримка. Роз'яснювальна робота. Так, так. так. Окей, ми тут поки, поки були новини і поки була реклама, ми спілкувались про те, що от ви сказали, що люди більше схильні ходити на е, виставки Блокбастер. блокбастери. Так? Я там. Пам'ятаю дійсно ажіотажі, коли привозили сюди там велику персональну виставку Демія на пінчук Пінчукарцентрів вона була, і навіть ще був павільйон всередині mm -hmm. арени збудований. Там ті розпилені акули е, людей, які приходили, хоча до цього не сильно цікавились mm -hmm. сучасним мистецтвом. Mm -hmm. От... Але воно затягувало їх. все таки в контекст сучасного мистецтва. Я це абсолютно підтверджую, тому що я бачу на лекціях. Про хьорста хто приходить, так і як вони знову ж таки згадують цю виставку, і як вони цікавляться, тим що відбувається. Виставці скоро зараз. буде 9 років. Це так. ж був наскільки я пам'ятаю, друга половина 2009 року. Так. Ну принаймні, так тобто пам'ятають, це, це проект мистецький, який пам'ятають досі. досі, а досі пам'ятають через те, що Хьорст, ну як багато хто каже, він дуже вдалий менеджер і продавець. Да, маркетолог, тому що там діамантовий череп, оці всі початок з розпиляної акули. Потім оця колекція про тварин, колекція нова релігія, де якісні дуже зроблені дерев'яні хрести, всередину яких насипано багато різних там різнокольорових пігулок. От. Що в ньому таке? Заставляє пам'ятати. Звер, так, звернемося до нього. Річ в тому, що взагалі є бажання у, у моїх принаймні, слухачів да, бачити якісь таких, якісь таких топових і незвичних фігури. Тобто, так чи інакше, ХХ століття витворило образ художника як деякого такого безумця. Так? От витворило. На це попрацювали, особливо з другої половини, особливо кінематограф так, і медіа попрацювали. Що це має бути безумець, і тим він і цікавий, так, що це людина з оцим таким незвичним поглядом взагалі на все і незвичним поводженням. Головне. Тобто це якийсь такий момент від будь-якого митця чекають поведінки умовного Сальвадора Далі, да, да, який то ставив собі кухоль пива під так, стілець з нерівними так ніжками, то котлети на плечах своєї дружини малював. Так, або замість телефона великого лобстера. Так, тобто, це все дійсно є таке, тобто художник, як деякі такий ексцентрик, знову ж таки, комік, да, людина публічна. Все нам треба вже думати про це, про те, що е, там, люди хочуть ексцентричну особистість, а в цьому також феномен Ройтбурда, Ну, він ну, теж він, трошки ексцентричний. Він... Пробачте. Не знаю, я його знаю як людину, абсолютно, як би сказати... Він логік, так, це зрозуміло. Він, він дуже експертний, це теж зрозуміло. Але оцієї іронії в ньому, і самоіронії, до речі, дуже теж дуже багато. Так, от, знову ж таки, іронія, самоіронія, так? сміхова культура. От і оцей момент, так, який люди хочуть це бачити, якщо це вони його бачать в телевізорі, ми знаємо. Що відбувається так, але вони хочуть його бачити і в художніх просторах також. Чи спрацьовує якось феномен ну київський, принаймні пейзажної алеї? Там же є ряд робіт сучасних українських художників і художниць. Да? Там є Жанна Кадирова, там є от зараз. Да -да -да. От коротше, там їх досить багато, і воно вписано якраз у міський простір. Наскільки це виховало до речі, київську аудиторію і тих, хто буває в Києві, на те, щоб звертати увагу на сучасне мистецтво? В Прости. Ну, наприклад, в просторі, так, але ми знову ж таки знаємо, яка перша реакція була на встановлення синьої руки між Бесарабкою і колишнім постаментом пам'ятнику Леніна, так яка була реакція, страшна реакція соцмереж? Зараз звикли. Звикли. Тобто тут цей момент імплементації сучасного мистецтва в міський простір, це є ще одна окрема тема, так? Тому що ми знаємо, що таке Чорний театр на Андріївському, є до якого не звикли. Але і що таке поява от таких арт-об'єктів так? яскравих, незвичних, парадоксальних, знову ж таки з іронічним підґрунтям, в історичному центрі. То тут є, є ще й оцей момент. Не чіпайте наш історичний центр. А давайте все, що стосується Муралів, наприклад, так і чогось іншого винесемо в якісь інші простори. В інші простори цього року навесні я був у музеї сучасного мистецтва в Мехіко. Я не дуже спеціалізуюся на сучасному мистецтві, тим більше мексиканському. Одна частина це. Дуже цікаві роботи з переосмислення їхньої власної міфології, і навіть ну більш сучасної міфології у тих самих, як вони називаються, алібріхос, да містичні якісь тварючки, у яких обов'язково там полум'я з рота, якісь ще ну міфічні створіння, там і леви, і коти, і все це виписано. Ну окей, кінець 20-го, початок 21-го століття. І дійсно, як ми обговорили, образ Фріди, яку експлуатують, то там дві фріди на якомусь. У нас полотні... сама... Малювала себе роздвоєною, так як діалог однієї другої. Тобто це у неї було Nie, це вже навіть не її робота, так, а, а, вже... а вже там я не знаю, ті, ті, хто переосмислював саму Фріду. Але Фріда це такий спільний образ, він зустрічається у них і в поп культурі, і в цьому шоу святкуванні свята мертвих, тому що є там Фріда у вигляді черепа, Фріда у вигляді черепа з квіточками, Фріда у вигляді черепа з чимось ще і таке інше. Там є центральний образ. Еней міг би стати українським Ким... Ні, це... Тут абсолютно точно є переос... ну, треба перейти до іншої Чи проблеми. інформації. Чи той фототочний живопис Артема Волокітіна, пробачте. Тому що Фріда це все-таки реальна жінка, яка реально існувала, є дім музеї, так, є її історія, є її щоденники, є вже фальсифікації з її там, оточення предметного, наприклад. Але але у нас, наприклад, в ХХ столітті, хоча ми знаємо, що Фріда вона мала комуністичні переконання, так? вона була дружиною великого революціонера Дієго і, а, а у нас в ХХ столітті не вибраний такий ну, якби паровозик, так? за яким би потягнулася вся оця національна ідентифікація. Де його шукати? І, і чи потрібно, до речі? Ні, ну, Можливо, це... якимсь країнам і не потрібні ідентифікації Як персональні? Це не, це, не це, це неможливо. Ну окей, я зараз про сучасну британську, наприклад, сучасне британське мистецтво. Там ціла когорта, оці Young British Artists. Так. Вони різні, хтось там ну, метелики души з беконом. Ну окей, але як візуальне мистецтво, да, це. Так, і... як це не візуальне, це вони ікус... якраз таки його і зробили. Фрейд і Бекон його якраз таки і зробили. І їх дружба, їх сварка, да, і як їх виставляли, і як їх показували, і що це були за образи. Вони і зробили оце уявлення, що британський митець, сучасний митець може бути от таким божевільним ексцентриком. Ну окей, але це все одно ну, не одна персона. Це не персона живого Хьорста. Не, не... Ну як це не, не, не одна, це дві персони. Okay, хто це би, навіть більше. Хто міг би в Україні який і чий образ от, міг би спрацювати от. на 20-21 століття? От це і є основна проблем, проблема, тому що мені здається, для того, щоб ну, почати це імплементувати в Європу чи возити в Європу, нам самим треба з цим розібратися. Тобто нам треба розібратися з мистецтвом ХХ століття. Ми до нього ставимося як до мистецтва апріорі або народного, так, оцього наївного, або комуністичного, чи прокомуністичного, чи якогось ще, так, яке має засновком співпрацю, колаборацію з державою. Українською радянською державою, так, тобто, у нас апріорі є негативне ставлення до цього. Ну, так Кінець, кінець 20-го століття. Окей, можемо назвати Правильно. роботи того самого Подольчака з Огидним, да. можемо назвати Леся Подерв'янського, який і про смішне в мистецтві, як так. митець, так. який е, п'єси пише, да, драматург писав. писав. Ні, він зараз же намагається Слава щось Богу, нове. Ну, так, щось нове, так, нове має доведом. видати в 19-му році, якась нова. Має вийти, це так? Хороша нова. О, але але ну там у нього є і візуальний, і воно навіть непогано продавалося, наскільки мені відомо. Так але от цього так би мовити, це цю, цю людину, цю особистість, за яким має потягнутися все. Ми маємо вибрати тільки ми всередині в Україні. Маємо зрозуміти, через що, через кого да буде працювати оцей бренд України в світі. А це може бути щось, що не пішло з ХХ століття, а там, я не знаю, якесь умовно лазерне мистецтво, сучасне, е чи такого поки так, що не спостерігається? Поч по -по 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 Почекайте, Пер Окей, це персон... ж має бути персона, це ж має бути особистість, за якою має стояти і певна культура, аж до там, я не знаю, пекторалі. Щоб це все тягнулося, та? щоб там була певна цяглість, щоб там це все просвічувало би, через ці А, Окей, чи може це бути якийсь, ну я не знаю, ювелір тоді майстер, якщо не. Якщо аж про пектораль. Ні, ну пектораль я взяла просто як такий просто найдавніший. А це може бути ще й далі, втрепілля вести, так. Тобто це має бути якесь візуальне все ж таки. мистецтво звісно, візуальне. Це все, за яким разом. Можна возити все інше. представляти. Мені подобається, як акуратно працюють з образом пінзеля, скульптора Пінзеля. Мені подобається. Ну, у мене є свій особистий сантимент до цього скульптора середини XVIII століття, якого, скульптури, якого возять і в Лувр, і в відень, і є наміри повезти його і в Токіо, і так далі, і так далі. Вставити його в різні контексти, знову ж таки. Так? Але це е, скульптор 18 століття, від якого залишилося дуже мало. Зрозуміло, що для того, щоб робити от такі великі національні блокбастери, умовно національні, не мається на увазі, знову ж таки декоративно-прикладне мистецтво. Е, е, тут треба ще дуже серйозно подумати, посперечатися, поробити всередині України е, проекти, придивитися, е, наприклад, і за тим, скільки людей приходить на такі. Так, наскільки вони є успішними з точки зору цього чіпляння і масового погляду? Також примаченко могла би бути. От ви сказали про пінзеля. Це могла би бути така, ну, теж об'єднавча історія. Окей, воно про наївне, наскільки я розумію. Так, але Примаченко це така унікальність, українська унікальність, яка ну як би сказати, не має продовження. А, от в чому? Тобто, у, цього, у цієї історії має бути ще й, ще й продовження. продовження. Слухайте в дуже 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 складно про це думати. Але кінчили на тому, що Україні варто би знайти домовитися всередині мистецького середовища про якусь компромісну, як об'єднуючу персону об на об'єднуючу персону. Зрозуміли, чому воно не може йти від Примаченку, тому що в неї не було продовження. Да? Окей, давайте про іншу історію. У нас є кілька міст, в яких ну, сучасне мистецтво, умовно кажучи, відбувається. Це Київ з двома, принаймні, майданчиками, якщо не брати пейзажну алею. Да? Щось про сучасне мистецтво там, е... окей, музичне сучасне мистецтво відбувається там, в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, у Львові. Ну, по суті, все. Чи ми чогось не знаємо і чи треба. Ну я не знаю, чи буде показником, коли в кожному навіть середньому і невеличкому місті з'явиться щось, що було би про мистецтво, а не лише краєзнавчий музей, в якому сказали, що там тут, у 1235 там році, чи 1828-му проїжджав художник такий. То ось на згадку лишив там, я не знаю, носову хусточку. Ну да, іронія також зрозуміла, але дійсно мені здається, що це наповнення, принаймні обласних центрів, все ж таки живим якимсь контентом. Так, воно має відбуватися. І мені здається, принаймні зараз я в цьому бачу сенс, що це має відбуватися з зміни експозиції в офіційних музеях. Тому що зміна експозиції в кожному з офіційних музеїв це дуже є болючий і дуже цікавий процес. Як правило, всі наші експозиції, у всіх наших музеях є експозиціями радянськими, затвердженими ще в 70-х роках. І, і відповідно, тут да, пауза. це це, і е, ті автори, і ті твори, які тоді і були обрані. Сам тип представлення. Сам тип представлення, да, і це про це ну, дуже часто. Жаліються на наші музеї, що вони а не інтерактивні, вони б, ну дійсно совкові в такому найгіршому сенсі цього слова. Але в, ми пам'ятаємо, який спротив був, коли, коли призначали чи обирали директором того самого пана Ройтбурда в Одесі. Здавалось би, Одеса місто з сучасним мистецтвом, там проходить шикарнючі щороку музичний фестиваль, саме сучасної там академічної музики, два дні, два ночі, і все але, одно але, спротив але... величезний. Так, тому що як повісили Картину в 70-х роках, хай вона там і висить. А, а якщо 98% знаходиться. 98% мистецтва знаходиться в запасниках і ніколи не показувалося. Тобто От є це... об'єкти, які в мають. От, культурну не тільки є, 7... їх більша кількість, їх ніхто ніколи не бачив, їх бачили тільки зберігачі, які не люблять їх е, виносити, так би мовити, на люди. Це тобто синдром ви... ще є такого? Ну звісно, тому що простіше, коли вони там лежать, і з ними нічого не відбувається. Так вони на обліку просто стоять і все, скрині. Скрині, окей, скарбів тут. У нас а, хто не допрацьовує тоді. А, ні, Це комплексна проблема, дуже серйозна, тому що на це потрібні дуже великі гроші для того, щоб переробити експозицію, так для того, щоб зробити ну якби нову концептуальну експозицію кожного музею, на це мають бути виділені просто кошти. Для того щоб там попрацювали і куратори, для того щоб там передивилися цей фонд, і для того, щоб це зробили концептуально по-іншому, розумієте? І тоді навіть оцей малесенький прийти в музей, подивитись, як його переробили, перефарбували на підсвіт в рами нові вдягнули. Розмістили в якомусь звичному чи незвичному контексті, а там, де ви ще й звук, чи відеоінсталяції, і аудіогіди, і так далі. І все. І це моментально... Добре, ціна питання: сотні тисяч гривень на кожен це музей. Це ніхто не рахував. Навіть не рахував. Всього ніхто не рахував. Добре, а є ті, хто ну здатний був би це зробити? Чи пінчук був правий, коли запрошував, наприклад, пана Шнайдера з Відні, наскільки мені пам'ятається, да куратором і директором Пінчук Ні, Тобто ну це хтось... арт-центр, А для того, щоб зробити концепцію в кожному, принаймні обласному музеї. Художньому, так я думаю, що тут не треба нікого запрошувати. Це може бути дійсно якийсь консультант, з точки зору візуальної представить, як би це могло бути. Але саме наповнення, так яким чином це переробити, яким чином це подати, що вибрати, як це можна оновити. Це мають робити тільки українці. А чи є такі? Бо знову ж таки на українську мистецьку освіту кажуть, що вона аж занадто класична. Я таке чув, не знаю. Знаю, можете можете опонувати. Ну, Звісно, що є таке, тому що, наприклад, у нас знову ж таки історія європейського мистецтва в наших курсах вишів, наших художніх, де закінчується, закінчується початком 20 століття. Все. Ну, окей. Тоді це спільна історія, Да тому що мистецькі виші це. Підпорядкування в основному мінкульту, да, так. це це чому можемо казати, що мінкульт міносвіти, ще... чому і мінусвіти ну, так теж там. Да? Okay. Окей, тобто... там їх спільна відповідальність, і це означає, що оці дві юр урядові установи, ну або що в них не дійшли руки, або вони не так. знають, як за це взятися, або вони не спитали розумних людей, або, де вони не допрацювали. Таки, так не дали повноважень кафедрам. Тим же самим, да, підготувати якісь оновлення програм. Ну і дати знову ж таки на це кошти, тому що щоб підготувати нову програму, так щоб людина прийшла працювати і викладати в цій програмі, знову ж таки потрібні кошти. Все впирається в те, що повинні були дані дуже великі кошти на просто-напросто оновлення, омоложення, та да, тобто притомність всієї цієї структури. А чи це має робити обов'язково держава? Так, ну, це мож... державні речі. Чи можуть там спрацювати, я не знаю, якісь люди з великими статками, які створять умовний благодійний ендаумент на розвиток такої мистецької інституції, чи такого тоді крапкові напр... крапкові точкові так перетворення. Якщо ми хочемо перетворень дійсно великих і структурних, які змінять свідові свідомість і ставлення до нашого мистецтва, тоді це має бути саме розуміння, де що має бути змін. І на які кошти, тобто має бути проплачована вся логістика надання коштів, перетворення і звітування. Врешті-решт, правда? Тому що перевісити з правої стіни на ліву стіну щось там. Перевісити на ліву, я розумію тепер вашу іронію. Добре, і це коли ви гадаєте, до цього дійдуть справи в мінкульті і в міносвіти? Якщо ми про це... Коли вони зрозуміють, що за цим стоїть здоров'я нації. А, очі, окей, очі це... наша нація не бачить, не бачить у неї очі не бачать там катаракта. А, зараз це, це голосно сказано. Ну... Я ніколи б можливо когось образила, але з точки зору того, що є в наших і то що є нашу історію, нашими здобутками, це все заховано. За чим воно заховано? Чому воно заховано? Чому за це... це все не працює саме в очах нації? Чому слухайте? А можливо, тому що ті, кого справді пече сучасне в тому числі мистецтво і розвиток українського так. мистецтва, можливо, вони не вміють між собою домовитись да, та об'єднатися, я не знаю, тиснути. Шо, якщо, якщо вдається там зараз з іншої абсолютно сфери, але якщо там ветеранському рухові вдалося зупинити отут деребан бюджету і спрямувати його туди, то то можливо і мистецтвознавцям варто було б активніше, я не знаю, штовхати, штурхати, копати кого. Ну, тих, хто за це відповідає, от культ, тобто тут... я не знаю, Держ... Держфонд, якщо є такий, кожен із мистецтвознавців, критиків, лекторів, має свою якусь, якесь там своє завдання. Зрозуміло, що вони кожен працює на те, щоб хоч якісь невеличкі ін'єкції там робити, для того, щоб там державні органи усвідомили, що їм треба робити в цьому сенсі. Не Недостатньо нам зібратися десь окремо і поговорити. А мінкульт, Міносвіти і МЗС да, будуть збиратися десь окремо. От, тут в тому ж і проблема, що е, ми живемо паралельними життями. Держава живе одним життям, одними фінансуваннями, одними процесами, вивезенням одних людей кудись там за кордон. Так? А вся ця артспільнота живе цим своїм маленьким мережевим життям, паралельним. абсолютно. Слухайте, державним. а можливо, це теж наш наслідок, я не знаю, пізньорадянської доби, коли е, ну, все державне вважалося як щось таке чуже, і воно завжди заважало або забороняло. Тому ми ці між собою там, і оця контркультура, так звана. Так, це так, досі так. наслідки за 27 Сім років, ну, а як же? Тому що е, всі звикли не зважати на всі ці бюрократичні приписи, так, а вибудовувати систему знову ж таки незалежних фестивалів, правда? От незалежних інституцій, незалежних галерей, незалежних проєктів. Тобто у нас є оцих два потоки, таких бюрократи, які звикли працювати так, і е, артспільнота, яка звикла працювати отак. От і у мене повторюється запитання, можливо, артспільноті треба якось жорсткіше чи ефективніше впливати ну, на ну якщо на державну чиновники машину, не хочуть бачити цю артспільноту, то може їх треба звільнити? <рес> так <рес> ну не не артспільнота їх на призначає а на та, посади. хто тоді. чому ну я не знаю, громадські ради? Оця вся історія вона не працює в мистецтві. Е, секундочку, давайте тепер подивимося: ну яким чином з'являються у нас міністри? Навіть за за цього міністра, точніше, не, не так колись був я вважаю це словом не словом неефірним, да але менше з тим прізвище В'ячеслав Кириленко. Він був якийсь час міністром культури. Ну і він взагалі хотів спеціалізовані школи мінкульту скинути на районний рівень, тобто знищити спеціалізовану мистецьку освіту. Окей. Ледь відбилися, mm -hmm. да, потім кілька років віце прем'єр з гуманітарної я пам'ятаю на якій посаді зараз ця особа. Отже, потім кілька років по різному спілкування з мінкультом і увага в спеціалізованій музичній школі імені Лисенка, про яку я добре знаю, бо я в батьківському комітеті, це в мене просто навіть персональна історія, да? але вперше за 20 чимось років оновлення фонду інструментів і рояль Стейнвей за бюджетні гроші. Це означає, що якщо з ними працювати, то міністерство може. Виконувати навідмінно свою функцію. Знову ну, ну, да, да. надання. Це про гроші, це про гроші. 4,5 мільйони гривень лише один інструмент. А, а тепер нюанс, значить, ми ж розуміємо, що в минулому році було сказано: головне для із всіх наших мистецтв є кіно. Правда, кіно? Тобто всі а, гроші, кіно, до речі, полігло, Пішло, да. та, пішли в кіно, і воно почало підніматися, дріжджі якісь. Але не сказано було, що головне для наших мистецтв всіх, та, там, візуальне. Все. Тобто, пішли грошики в кіно, а не в візуальне. Коротше, вам треба шукати однодумців серед кіношників, щоб вони в своїх фільмах рухали і, і дали міністерству розуміння про сучасне візуальне українське мистецтво. Чудова ідея. Пропоную на цьому закінчити нашу бесіду. Діана Кличко, мистецтвознавиця, арт-критикеса і лекторка була з нами в цій годині. Завершується мій ефір. Почуємося вже на наступному тижні. Мене звати Павло Новіков. па, -па. Радіо. -НВ.